Ukraine is currently engaged in a war with the Russian Federation because the Russian Federation, during peacetime, annexed the Ukrainian territory of the Crimea in 2014 and then occupied a swath of territory in eastern Ukraine. One thing that the Russian Federation never counted on in its blatant land grab was the pushback of ordinary Ukrainian citizens who volunteered in droves to protect Ukrainian territory from Russian incursion. Since the start of the Russo-Ukrainian War, there has been a tremendous swell of patriotic feeling in Ukraine and in Ukrainian diasporas around the world. One of the ways in which the Kremlin, its lackeys, and its sympathizers have tried to break the current pro-Ukrainian movement, which runs counter to their political/imperialist interests, is by characterizing Ukrainians, and in particular patriotic Ukrainians, as Russophobic nationalists. This has been done in order to turn the general public against the concept of a Ukrainian nation, to make the public intolerant of Ukraine's fight for historical and social justice, and to create a pretense for the dogged pursuit of Russian imperialist policy. This type of propaganda is now reaching a fever pitch, as the Ukrainian presidential elections are just around the corner, and the Kremlin likely does not want the current president of Ukraine, Petro Poroshenko, Vladimir Putin's foe, to be re-elected. Today, in the conclusion of my interview with decorated cyborg Andriy Sharaskin, we discuss the place of Ukrainian patriotic feeling and national spirit in present-day Ukrainian society. Не лише ворожа пропаганда, але і також частина медії на Заході, і дехто з української діаспори також зображують сучасний український націоналістичний рух як радикальну або ультрарадикальну політичну чи організаційну силу. В контексті історії, чому ви вважаєте, що український націоналізм сьогодні є конструктивною і оправданою ідеологією в контексті таких історичних фактів, як, наприклад, політика московських царів Петра І, Катерини ІІ, Валуєвський циркуляр 1863 року, Емський указ 1876 року, кріпацтво 18-19 століть і продовжене кріпацтво в радянських колгоспах 20 століття. Таню, чому це прогресивно? Я б хотів трішечки відкотитись. Ви добрий посил дали про всі заборони і гніти, і намагання викорінити взагалі будь-який дух нації. Як народ, так, ми зберігалися, так, мали кілька проявів високої державності, але як нація, аби ми не сформувалися, звісно ж, це було направлено. І якщо подивитись на це в контексті якраз витворення з народу як етносу нації, яка здатна сама породити своїх керівників, яка здатна ставити сама цілі, завдання і представляти інтереси свого народу, то інша ідеологія цього не передбачає. А націоналізм – це ж якраз і є ідеологія, і взагалі націоналізм передбачає це шлях і процес становлення з народу нації. Що ви би сказали тим людям, які вважають, що український націоналізм чи навіть патріотизм конче базований на русофобії? Таню, направду я б сказав так. Ключове в українському якраз вимірі є любов до свого і, звісно ж, повага до чужого. Ми хочемо лише мати своє, бути господарями на своїй Богом даній землі. І тому одним з перших, мабуть, ідеологів українського націоналізму це був ще Тарас Шевченко,
який сформувався в своїй хаті своя правда і сила і воля. І це мені видається одне з базових таких бажань стати нацією і мати своїх державних мужів, своїх владоможців, які будуть представляти інтереси свого народу, а не обслуговувати політику, імперську політику Росії чи інших країн, в яких підігрівають давні етнічні конфлікти, національні конфлікти, територіальні конфлікти, якраз ці ляльководи з Кремля. Так що дякую, Андрію, дякую, що ви поговорили зі мною. Надіюся, що пізніше в наступних тижнях чи в майбутньому ще поговоримо. Хорошого вам, Таня. Дякую. Хорошого. I'm Tanya Stech, and this was Ukraine in the News. Канал 1+1 тепер доступний на Bell International Programming.